Допомогли бійцям. Продукти харчування і теплі речі для солдатів, які збирали прихожани Православної церкви Київського патріархату, таки вдалося відправити на схід. Капличка поряд із храмом Різдва Пресвятої Богородиці від початку військових дій перетворилася на склад. В основному допомогу, яку вдалося тут зібрати, надали прихожани єпархії з Бучицького району і Тернополя. Люди не втомлюються приносити продукти харчування і теплі речі. Є такі речі, що потребують вже вжитку, але більшість в основному перебирали, все складали для того, щоб надійно було, щоб воно дійсно дійшло куди потрібно і принесло якусь користь. Пан Василь родом із Луганська, але більшу частину життя провів на Тернопільщині. З друзями організувалися у волонтерський рух «Схід і Захід разом». Вже понад 40 разів возили допомогу на Схід. У нас там є база в одному з місць на Донеччині, і потім у нас там є два джипа. Бус повнопривідний, зараз ще один бус на підході броньований. І ми там теж є волонтерська група, котра входить в Схід і Захід разом, і ми розтягуємо по всій передовій лінії. Галина, Любов і Віра – також волонтери. Щотижня жінки ліплять вареники, голубці і пельмені для солдатів. Так і цього разу прийшли, щоб докласти до продуктів і свою лепту – домашні делікатеси. Кожної середи з 5-ї до закінчення до 11-ї часом, а часом до 12-ї ночі сидимо, ліпимо вареники, пельмені, голубці. Дуже багато людей відгукуються. Голубці. Робили зараз останній раз ще хрін і робили ще корейську моркву на оцю відправку. Скільки ми маємо продуктів, наприклад, ми маємо муки стільки, там картоплі звареної, там фаршу, все. І ми маємо все виліпити, виробити, нам немає різниці, до якої години. І вночі, чи коли, ми маємо доробити все так, щоб в нас було все готово. Наприклад, і продукти. Хто приносить нам, що докупляємо. Цього разу нам хрону треба було. І я побігла на базар. То я так, купляла, що за свої гроші, що за половину люди давали, що за дарували, а хто взагалі відгукувався трохи погано. Але ми людей розуміємо, тому що нам люди і не довіряють. Хтось є аферисти, а хто як може, так працює. Після Тернополя волонтери довантажили фуру у Шумську. Там люди також зібрали чимало допомоги.